У непрості для Харкова та усієї країни часи ви вкотре продемонстрували непохитну силу духу, надзвичайну мужність та милосердя. Дякую за вашу допомогу захисникам залізобетонного міста-героя. Дякую за все, що ви робили і продовжуєте робити для перемоги України. У день вашого народження прийміть найщиріші побажання міцного здоров'я, невичерпної енергії та наснаги. Нехай усі ваші наступні дні народження відзначатимуться тільки під мирним небом.